Всім привіт. Коротше, модель стара, але є нюанс. Зараз побачите. Розпаковка, з вами Ладкор. Я не сказав, хто не знає Ладкора, то я. Займаюсь гітарами, не тільки. Вже, 14 років. Кожна собака знає, але якщо не знаєте, підписуйтесь. Будете знати і цю собаку. Так, дивимось. У чохлі. Чохол американської моделі. Так, дивимось, що тут за американська модель. Ну, я та знаю. А ви ні. Дивіться. О, кілки. Нові. Хопача. Знайоме? Це S2. Він у нас був вже сінгл-кат. Маккарті 594. Але, подивіться, що тут в нас. 5815LT. Це вам не корейський звукозніматель. Ну, вона, до речі, трошки дорожче і коштує, але не на... Як сказати, не на різницю звукознімачів, бо ці звукознімачі окремо хрен купиш, це по-перше. А якщо купиш, то там баксів 600, а там різниця у вас буде, баксів 200 всього. Але це американські звукознімачі і, ну, блін, кілки он такі самі, як на Корвуш, бачили, на кастомі ми знімали. Ну, це вже рівень, я вам скажу. Вон, відсічки, дивіться, які, оп-оп. Все як на тому. Тут нема. Гучність 2 тони. 2 Stoptail Tune-O-Matic. Що у нас позаду? Це кліновий топ, як ви розумієте. Оба. Махагоні. У нас бодінек. Махагоні, до речі, один шматок. Прикол. Ну, там вся різниця між кор, бачите, вона просто насандалили вони сюди просто. І все. І топ не такий пузатенький, як на корму. Це теж дешевше робить. Гітар 24-го року. О, прикольний серійник, до речі. 3-0 у кінці. Ну, це прям топ. Дивіться, я ніколи не грав на... Ну, це вони тільки ось почали ставити. І я одразу один замовив. Зараз я трошки бринькну. Ну, воно там буде трошки не строїти, мабуть. Але щось придумаємо. Так. В м'ясо бугі будемо грати. Все ж таки грає дуже велику роль у звуці. Давайте послухаємо на третьому каналі. Це такий, типу, роцк. Так, норм і... Ой. Мітол. Де в нас там майстер?
клас, блін, сустейн, просто бімба. Так, ну мені сподобалася різниця, все ж таки є дуже круто, що вони почали нарешті ставити на S2 ці звуконімачі, може вони краще почнуть їх продавати. Ті, що були раніше, це теж класні, вони дешевше коштують, але це прям топ-топ. І тобі не треба, коротше, тратити 5-6 тисяч доларів. Ці гітари там 2,5, условно, там десь, умовно, десь так коштують. Треба її протерти тільки, і все. От на сьогодні все. Ставимо лайк мені, гітарі. Коротше, підписуємось. В Instagram, Facebook, YouTube канал. Все одразу. Коротше, вам дякую. До нових зустрічей.